І вже зараз про ситуацію з розповсюдженням коронавірусу говоримо з політичною експерткою Світланою Кушнір. Пані Світлано, я вас вітаю. Вітаю студію, вітаю телеглядачів. Пані Світлано, ну складається таке враження, що ані обласна, ані міська влада навіть не намагаються сприяти вирішенню ситуації з розповсюдженням коронавірусу у Харківській області та у Харкові, зокрема. Скажіть, будь ласка, чому так відбувається? Чому така серйозна ситуація не викликає жодного інтересу у наших можновладців? Ви знаєте, досить печальна картина. Тому що на минулому тижні Харківська міська влада, Харківська міська рада звернулася до Міністерства охорони здоров'я з проханням розширити кількість ковідних ліжок. Тому що 770 місць, які зараз, які обслуговуються, були зайняті. Ба більше, Євгеній Істрєбін, це людина, яка весь час веде статистику захворювань, госпіталізацій, смертей, на жаль, захворювань серед дитячого населення. Так от він на своїй сторінці оприлюднив фотографії з коридорів, не з приймальних відділень, не з палат, з коридорів харківських лікарень, в яких люди просто лежать уже під вікнами в коридорах. З штативами, з крапельницями, в халатах, ну хто в чому. І це, на жаль, ще один такий, знаєте, момент, який підтверджує, що для нинішнього очільника міської ради, секретаря міської ради пана Тігріхова, життя українських громадян, особливо харків'ян, нічого не вартує. Вартують зараз вибори, хочеться рейтингів, хочеться перемоги, хочеться використати адміністративний ресурс. При цьому, при всьому, гроші, які мали би бути спрямовані з міського бюджету на підготовку до чергової хвилі коронавірусу, адже про це ми знали. Знали, що прийде штам Дельта, що він досить заразний, що потрібно українських громадян і харків'ян рятувати. Тому референс лабораторії, адже міська рада могла би взяти на себе хоча б цей момент, коли безкоштовно люди могли би протестуватися, чи є у них коронавірус, чи нема коронавірусу. Я думаю, що жоден з пенсіонерів, харків'ян, які зараз отримують пенсію в 1800 з копійками гривень, не може дозволити собі 500, 700, 800 гривень на тест, щоб піти і дізнатися. Він кашляє, бо в нього запалення легень, або у нього все ж таки коронавірус. Ось цього не зроблено. Зате гроші пішли на тротуарчики, на бордюрчики, на бігемотники. Знаєте, створюючи чоловічі умови життя для наших братів менших, це дуже добре, це похвально. Це говорить про щедрість і, мабуть, доброту людської душі. Але при цьому забуваючи, що у нас є люди, які потребують цих самих же людських умов в лікарнях, достойного медичного обслуговування і захисту їх прав, і їх здоров'я, їх життів, про це міська рада не потурбувалася. До речі, точно так, як не турбується про це і обласна влада, обласна держадміністрація, яка мала би в цей момент взяти на себе повноваження і підтримати дії і програму протидії коронавірусу. До речі, і за статистикою, що ми подивимося, Харківщина, на жаль, не в лідерах, ще раз, не в лідерах по кількості провакцинованого населення. Давайте і про це не забувати. Так от, облдержадміністрація теж нічого такого активного не зробила. І ми не бачимо зараз допомоги місцевим громадам, які самотужки борються, ОТГ, які самотужки борються з коронавірусом, знову таки, який черговий раз. Питання, куди йдуть гроші обласного бюджету? Чим займається зараз облдержадміністрація, профільні зами? І взагалі вони розуміють, що життя кожного з українських громадян, харків'ян, це мінус до економіки регіона. Якщо немає людини, якщо вона втрачає працездатність, якщо вона витрачає свої власні кошти, а не те, що нам розповідають, що там порахували, що 24, 25, 27 тисяч на кожного хворого на ковід виділяє держава, і вони мають бути надані ці послуги українським громадянам, харків'яни і ті, хто, на жаль, зараз перебував в лікарнях, прекрасно знають, що лікуються вони не за державні кошти, лікуються за свої. До речі, пані Світлано, таке лікування. До речі, слушне питання. От ми знаємо, що народна депутатка Юлія Світлична напередодні обговорила
із міністром охорони здоров'я України питання створення спеціальної комісії для того, щоб дослідити ситуацію із розповсюдженням коронавірусу на Харківщині. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому обласна влада не звертається до уряду для того, щоб отримати допомогу, державну допомогу у цьому питанні і чекає якоїсь критичної точки, коли вже ця допомога, можливо, навіть і не допоможе нікому? Ви знаєте, по-перше, у Харківській області за часів керівництва Юлії Світличної, вона тоді була очільником облдержадміністрації, був прекрасний досвід боротьби з тоді епідемією, яка розповсюджувалася по Україні, епідемією кору. І тоді Харківська область була в лідерах по кількості провакцинованого дитячого населення, по кількості добутих і забезпечення було на місцях доз вакцини від кору. І навіть більше, Харківська область давала допомогу іншим областям, Тернопільщині, Івано-Франківщині, Закарпаттю, надавала просто свої вільні дози вакцини, передавала тоді ж для того, щоб вакцинувати населення. Тому казати, що немає такого досвіду, це неправильно. Але чому цей досвід не використовується? Чого ждуть? Ждуть нового очільника обладміністрації, тому що у нас і очільник обладміністрації попередній Айна Тимчук була теж таким позором знята з цієї посади. Було доведено, що вона співпрацювала з окупантами в Криму, нашому Криму, з представниками російського бізнесу. Власне, і тому президент указом зняв її з цієї посади, а виконуючий обов'язки на сьогоднішній день, в статусі виконуючого обов'язки, і тому тут таке, знаєте, аби кому живому після нас. А якщо призначить, то він буде боротися з коронавірусом, якщо не призначить, навіщо ж тоді її напружуватися. Мені не подобається ця ситуація. Я хотіла би і воліла би бачити Харківщину на лідируючих позиціях, але не в кількості захворівших. Знаєте, що на минулому тижні у нас приріст, на позаминулому тижні було 50% кількості захворівших, а на минулому 100%. Тому бачите, яка ситуація? Якщо ти не контролюєш її, якщо ти не готуєшся зустріти цю нову хвилю, вона тебе захлисне. Вона втопить тебе, і ти вже нічого не зможеш зробити. Дуже би хотілося, щоб зараз оця комісія, яка ініційована, створення її ініційована народним депутатом Юлією Світличною, не просто запрацювала, не просто дала певні висновки, а за результатами були і кадрові призначення. Або, скажімо чесно, хтось полетів зі свого місця, як людина, яка не справляється з поставленими обов'язками. Держава гарантує за Конституцією кожному українському громадянину, коли він звертається за медичною допомогою, всіляку допомогу, найкращу допомогу медичну. Чи можна зараз у харківських міських лікарнях її отримати? На жаль, чесно скажемо, ні. Є у вас гроші, ви будете лікуватися. Нема грошей, або імунітет вас врятує, або, вибачте, дорога є на кладовище. Така невесела кінець нашої розмови, але тим не менше, ще раз повторюся, шановні харків'яни і мешканці області, будь ласка, бережіться, не нехтуйте засобами захисту. Якщо можете не відвідувати десь натовпи, будь ласка, уникайте цього. Дуже хочу, щоб ми з вами пережили цю зиму і зустрічалися ще раз в ефірах неодноразово. І ви мене бачили, і я відчувала вашу тепло теж. Дякую вам, пані Світлана. Ми вам навзаєм бажаємо здоров'я і бажаємо якомога частіше у доброму гуморі і з гарних приводів зустрічатися у прямих наших ефірах. Що ж, а нашим телеглядачам я хочу нагадати, що ми спілкувалися із політичною експерткою Світланою Кушніром.